Покербет. Обирай свій спорт. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі «Ікспорт». Мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми знаходимося у місті Бровари Київської області, де за лічені хвилини розпочнеться церемонія відкриття першого в Україні боксерського майданчика під відкритим небом. Цей спортивний майданчик побудований за підтримки благодійного фонду «Кличко Фондейшн» на території Вищого Броварського училища фізичної культури, де свої перші кроки у боксі робив сам Володимир Кличко на шляху до олімпійського золота та статусу абсолютного чемпіона світу у боксі. А сьогодні він прийме участь у церемонії відкриття цього спортивного об'єкта. Також у відкритті візьме участь директорка Кличко Фондейшн Ангеліна Осадча, виконувач обов'язків голови Київської обласної ради Ярослав Добрянський та заслужений тренер України з боксу Олександр Поліщук, який є першим тренером Володимира Кличка. А сам Володимир у кінці своєї промови поговорив про перспективи та розвиток українського спорту для дітей. В майбутньому для спортсменів, коли будуть виступати, ми бачили це, до речі, на Олімпійських іграх в Парижі, зовнішньо. Також виступали спортсмени на зовнішніх ділянках і майданчиках, і також внутрішніх, в стадіонах, які закриті, чи арени, які закриті. І це приближає до майбутніх змагань. Також я маю досвід, коли в Лас-Вегасі я виступав на вільному просторі, на вулиці, в одному з казино, і інші умови, інше повітря. Все по-іншому, тому приблизити к реальності, як майбутні спортсмени будуть виступати, не тільки в приміщеннях, але ж так, як ми сьогодні тут вільно стоїмо. І це буде впливати гарно на досвід спортсменів майбутнього. Що ж до власне спортивної інфраструктури, то цей відкритий майданчик включає у себе 6 критих міні-рингів, багатосекційний ринг на 6 окремих відділень з накриттям від опадів площею 250 квадратних метрів, тренажерну зону для усіх груп м'язів, зону кросфіту та навіть мультифункціональне поле для баскетболу та футболу. Після відкриття майданчику учні ліцею одразу провели своє перше дебютне тренування на новому об'єкті. А за ним уважно послідкував сам Володимир Кличко.